щодо нашого москалика. Колись тут обробляли. Є царапка з невеличкою перевмятиною. Є певні, не знаю, чи видно так, ось видно нерівності на дверях. Тут у нас грязюка. В принципі, такого ржавого прям немає. Знаю, що обробляли ще. Він просто останнім часом стоїть в гаражі вже десь понад 13 чи майже, не, мабуть, 15 років. Так, що у нього знизу? Цей бік. Двері також мають незначні нерівності. Так буде видно трішечки. Так. Тут у нас такий стан. Батько казав, що пороги робились, оброблялись. Цей бік у нас є тут прим'ята штука. Двері ось теж намагались зробити, ну і ржі немає. Так, що у нас тут трішечки є корозії. Рисворчики. Дубка москалева. Багажничок. Так, я там просто не пролізу. Люці трішечки з салоном, там салон потрібно трохи теж зашити, бо познімали ці чехли. Це батько робив оцю чорну накладочку. Ось цю. Власноруч. А він казав, он у куточку зараз. Ось тут треба підварити куток. Є дірочки. Це то, що з кузова він казав. Що саме моє з підварювання потрібно. Ну і той порог пом'ятий. Який оцей. Дзеркало ставило нерівне, воно знімається. Нерідне.